Всім привіт. Я зараз на Волині, маю такий гарний час. Буквально сьогодні був на з'їзді волинської молоді і мав таку думку в проповіді, що життя наше складається з невеликих частинок. І благословенне і переможне життя складається, як картина велика, з невеличких пазликів, так само з невеликих перемог. З невеликих кроків, з якихось невеликих, на перший погляд, незначних моментів складається наше благословенне, щасливе і переможне життя в Бозі. Хотів би закликати вас, просто запропонувати, щоб ми не нехтували, а цінували будь-якою можливістю наповнити своє життя оцими незначними, можливо, на перший погляд, частинками, з яких, зрештою, і буде складатися наше життя. І хочу запросити вас, я думаю, що одною з таких частинок могла би бути наша зустріч через місяць, яка планується в Олександрії біля Рівного. І, до речі, через тиждень буде конференція «Місія Голос Надії» там саме в Олександрії біля Рівного. Наповніть своє життя такими гарними пазликами, щоб в них складалося благословенне, переможне життя у Христі. Тому до зустрічі в Олександрії через місяць.